маємо добрий час, прийшли в дім молитви, де будемо звершати ось цю вранішню жертву перед лицем нашого Господа Ісуса Христа. Я прочитаю два місця Святого Письма, ми помолимося і будемо благословляти наших дітей, які будуть йти в недільну школу, щоб Бог благословив їх там так само, благословив вчителів, щоб вони преподавали для них здорову науку і щоб наші діти теж мали благословення. Буду читати 66 розділ Ісаїї, з першого вірша прочитаю декілька віршів і потім прочитаю ще в Івана. Так говорить Господь, небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви? І яке оте місце його відпочинку? Так усе це створила рука моя, і так все сталося, говорить Господь. І при тому дивлюсь я на вбого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. І прочитаю Івана, буду читати 5 розділ, 39 вірш. Дослідіть написання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Воно ж свідчить про мене. Дорогі брати і сестри, ми прийшли в дім молитви якраз саме для того, щоб досліджувати Слово Боже. І як я прочитав в Ісаїї, там написано, Бог сказав, на кого дивиться Господь? На ті людей, які по-особливому благовіють перед Словом Його Святим. Давайте займемо це положення, будемо благовіти в нашому зібранні, будемо просити Його благословіння, і Він поблагословить нас, а також будемо просити благословіння для наших дітей, які будуть йти на свої заняття. Встаємо, будемо молитися. Галилуя. Алілуя, слава тобі, Господь. Алілуя, слава тобі, Господь. Алілуя, слава тобі, Господь. Хвала тобі, Господь, хвала тобі, хвала тобі, Господь, хвала тобі, Господь. Алілуя, алілуя, пречню, стабільно, але ревіно. Алілуя, пірбіно, дорина, зробичі, міна, сумніва, саша, кіміна. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Мир и мир за арба нас, а вишек семену арби о нас. Благослови Господь. Благослови Господь. Благослови Господь Иисус. Аллилуйя, аллилуйя, бербере, шепнену, сушек мину суш. Алла, рабьюна, лезек мину сушек мину. Аллилуйя, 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 благослови Господь. Благослови нас, Господи, благослови, пожалуйста, прошу тебе. Ліди біна за вешек сербіону, за вешек сербіону, сурена, за вешек сербіону, аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хили рибіану, шіміно, за вешек мина, сушек мина, за вена, за ла рибіна, сушек мина, зуля. Аллилуйя, харбашу зміна. Алварена, за вешек сербіону, зуля. Аллилуйя, пірк міну, сочек імена. Наш Небесний Отець, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя дорогого, ми сьогодні зібралися в дім молитви з однією ціллю для того, щоб досліджувати Твоє святе Писання, Господи, через яке ми маємо спастися. Так написано в Твоєму святому Слові, так, це Твої слова, Ісус. Благослови нас по-особливому благовіти в цьому зібранні, розуміючи, що Твоя присутність обов'язкова, що Ти тут присутній, Боже, і що ми не тільки маємо благовіти перед Святим Писанням, а ми повинні благовіти перед Тобою. Дай нам, Господи, зайняти це правильне положення, Господи, розуміючи, що ми спасені Тобою, і за це маємо віддавати Тобі славу. І в нашій молитві ми дякуємо Тобі, що Ти знайшов нас в цьому світі і поставив на дорогу, яка веде до вічності, до життя, до спасіння. Ми радіємо цьому і надіємося, що Ти доведеш нас до вічності. В даний час благослови ці зібрання. Благослови братів, які будуть говорити Твоє святе Слово. Дай їм, Господи, в їхні уста не тільки Слово, а й благодать Твою, Господи, щоб це Слово проповідувалося з дією благодаті Твоєї, щоб це, Господи, Слово лягало на наші серця, робило свою добру роботу, Господи, щоб наші серця мінялися, ставали кращими. Господи, благослови, щоб наша віра зростала і ставала більшою і більшою. Благослови наших дітей, які будуть йти на свої заняття. Пожалуйста, просимо Тебе, Господь, благослови. Тому що, Господи, Ти знаєш особливі наші переживання за наших дітей.
Ми хочемо, щоб в класах, де знаходяться наші діти, Господи, щоб преподавалася здорова наука. Благослови так само вчителів, щоб вони теж благовіли перед Твоїм Словом і на заняттях, Господи, і викладали Твоє Слово, Господи, як здорову науку. Благослови, Господь, всіх нас, благослови наш хор. Господи, хай всі співи, які будуть линути, хай вони линуть до неба тільки для слави Твоєї. Благослови нас всіх, Тобі слава, хай буде повіки. Амінь. Перед початком зібрання споємо загальний псалом «Люблю, Господь, Твой дом». Люблю Брати і сестри, всіх вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Слава Ісусу Христу, що ми сьогодні є на цьому місці, маємо можливість бути перед лицем нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би разом з вами ділитись Словом Господнім, яке є в Євангеліста Йоанна. Я буду читати 7-го розділу, слідуючі вірші, це буде 6-й вірш 7-го розділу, де наш Господь Ісус Христос має розмову із фарисеями, які завжди переслідували Його в Його служінні. І ця подія відбувалась якраз на свято кучок. Це особливе свято для ізраїльського народу. Я нагадую для нас усіх, щоб ми пам'ятали, воно відбувається осінню. Це приблизно в жовтні місяці. І за словом Господнім, так як було з самого початку поставлено, що ізраїльський народ особливо це свято святкував, надзвичайно
в святості, готував себе до цього свята. Я нагадую нам, щоб ми розуміли, це після всього того, як ізраїльський народ зібрав всі плоди всього урожаю. І в кінці оцих завершення цього збору відбувалося якраз оце свято, свято кучок. Я нагадую нам усім, щоб ми пам'ятали про це, що це не є свято для ізраїльського народу. Це є свято Господнє. Це Господь постановив для всіх, хто визнає Бога за Бога. Я нагадую нам, щоб ми більше розуміли, що пророк Захарія нагадує в 14 розділі, кажеться, 16 вір, про те, як наш Господь Ісус Христос повернеться на нашу землю, то Він потребує або заставить людей, що всі люди будуть приходити в Єрусалим на поклоніння і святкувати свято кучок. Пам'ятаємо це. Це є свято Господнє, це не є людське свято, це не є свято для ізраїльського народу. Це є свято для всіх віруючих людей, які визнають Бога за Бога, щоб ми це пам'ятали. Тому наш Господь Ісус Христос, якраз оця подія відбувалась в це свято. І читаю шостий вірш, щоб ми більше могли розуміти. А Ісус промовив до них: не настав ще мій час, але завжди готовий час ваш. Вас ненавидіти світ не може, а мене він ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі. І слідуючи вірш читаю: ідіть на це свято, я іще не піду на це свято, бо не виповнився мій час. Наш Господь Ісус Христос до своїх братів звертається, тому що вони заставляли його і говорили: що ти тут, в Галилеї, це є провінція, ти мусиш йти в центр, а центр для ізраїльського народу це був Єрусалим. Ти йди туди, вияви себе, може народ тебе прийме за Месію. То це браття говорили до нього і направляли, заставляли його, щоб він ішов в Єрусалим і виявив себе, хто він є. Але Господь Ісус Христос звертається до них: ваш час завжди, тому що світ вас не переслідує, ви йдете разом зі світом, тому світ вас не переслідує, а мій час є повністю залежний від мого Отця. Тому наш Господь Ісус Христос осторожно діяв в ті останні часи. Це був останній похід Господа нашого Ісуса Христа в сторону Єрусалиму, і Він залишався аж до того періоду часу, коли Він не був вознесений на Голгофський хрест. Його прихід, його вихід, як каже, був якраз тим, що він сам себе смирив, і щоб виконати повністю волю Отця Небесного, яка була положена на нього. А воля Отця Небесного була в тім, щоб наш Господь Ісус Христос узяв усі гріхи світа на себе. І без ропоту, без нарікань, спокійно, як це ягня, яке було введене на зарізь, і не відкривав він своїх уст. Тому наш Господь Ісус Христос дотримувався або виконував і мав постійну розмову з Отцем Небесним, щоб не сталося так, як вороги думали, але він дотримувався того, щоб виконалось Боже повеління, що він є той агнець Божий, який прийшов на цю землю. Тому час Господа нашого Ісуса Христа був відмінний від його братів.
І читаю я слово Господнє слідуюче, тому що він остерігав себе, тому що були люди ті, які змовили, щоб коли він появить, щоб схопити, вбити його. Тому Ісус Христос осторожно діяв, не так, як всі остальні люди. Я нагадую, що на це свято повинен був іти кожний мужчина в дорослому віці, віддати подяку. Віддати подяку, принести дар перед Богом за все, що він дарував для кожного із них. Це був обов'язок кожного дорослого чоловіка прийти перед лице Боже і сказати: «Дякую тобі, що ти мене зберіг». І принести дара для Бога, то є в храм, в святиню Господню, щоб цей жертвенник горів в Господньому храмі. Це було велике, надзвичайне свято, брати і сестри. Тому Господь Ісус Христос, нагадую нам, що Він дуже обережно діяв і йшов, тому що Він знав задуми людські, знав задуми диявола. І читаю слідуючі слова, 25-й вірш і нижче. Дехто з Єрусалиму казали: хіба це не той, що його шукають убити? Бачите, підтверджується оці слова, що в Єрусалимі люди, які мали різну інформацію, і вони говорять, виявляють ту справу, що дійсно на Ісуса Христа був заговор, щоб вбити його. Це первосвященники, фарисеї, які вони планували це зробити. Але план Господа нашого Ісуса Христа був не таким планом, як вони думали. А план Господній був, щоб він вийшов на Голгофський хрест. Не скоріше, але іменно в той день, на свято Пасхи, де вони зарізували оцього пасхального агнця. Тому Господь наш Ісус Христос обережно діяв, щоб виконалось все це, що про нього було написано в книзі пророків. І читаю далі, бо говорять відкрито: ось він, нічого не кажуть йому, чи справді дізнались старші, що він дійсно Христос. Та ми знаємо цього, звідки він, про Христа ж, коли прийде, ніхто знати не буде, звідки він. І скликнув у храмі Ісус, навчаючи, кажучи: і мене знаєте ви, і знаєте, звідки я, і я не прийшов сам від себе, правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте. Я знаю його, бо від нього і послав він мене. То шукали вони, щоб схопити його, та ніхто не поклав рук на нього, бо то ще не настала година його. І багато народу в нього увірували і казали: коли прийде Христос, чи він чуда чинитиме більше, як чинить оцей? Фарисеї, прочувши такі поголоски про нього в народі, тоді первосвященники і фарисеї просили свою службу, щоб схопити його. І читаю я останній вір слова Господнього. А Ісус, то є 37-й вірш, а останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто із вас, нехай прийде до мене і п'є воду, то є життя. До цього місця я разом з вами зачитав оце слово Господнє. Я нагадую нам, що наш Господь Ісус Христос
появився на це свято якраз в середині цього періоду святкування. Воно відбувалося 7 днів. Відбувалося це свято. І священники, вони надзвичайно устроїли це дуже парадно. Вони кожного дня відправляли в ставок селам, набираючи там води, і відправлялись, і читали пророка Ісаю, 12 розділ, де там говориться про ту воду живу, а також із псалма, 77-й псалом, де в пустині Господь розсік для них скелю і потекла вода. Це псалом 77-й нам говорить про цей період часу, що ця вода була для ізраїльського народу. І вони також святкували це свято особливим таким процесом, тому що вони будували в той час із дерев такі палатки. І вони нагадували собі про це, як вони жили в пустині. Це було для них дуже, дуже таке святковий настрій. І вони нагадували, щоб згадувати, пам'ятати, якою великою силою Господь їх вивів із єгипетського рабства. Тому вони оце свято святкували торжественно. І кожний раз вони йшли в селам, священники, набирали в посуди оцеї води і нагадували про цю воду живу. А також і нагадували про цей період часу, що оці свята, осінні свята, нагадували їм про цей ранній дощ, який падав на землю. Ранній дощ починався осінню. Брати і сестри, щоб ми пам'ятали, цей ранній дощ наповнював настільки землю, коли був посів, то він мав надзвичайно багато вологи, щоб весною починати і возростав оцей посів. Пізній дощ починався тоді, коли починав наливатись колос в пшениці чи в інших рослинах. То був пізній дощ, щоб зерно наповнилось повністю. Оце був пізній дощ, щоб ми пам'ятали, коли є ранній дощ і коли є пізній дощ. А також нагадує нам про це, що вода в Силоамі, вона текла спокійно. Спокійно, не так, як всі води, річки того світа, вони течуть бурно і мають велику силу, руйнуючу силу. Але вода Силоам текла спокійно і тихо і нагадувала про тихе і мирне царство нашого Господа Ісуса Христа, яке приходить несподівано, і воно займає цілий світ. Тому, брати і сестри, ми живемо в такий період часу, коли прихід Господа нашого Ісуса Христа наближається. І я також завіряю у вас всіх, щоб ви пам'ятали, що Господь Ісус Христос, коли прийде на цю землю, то Він забере владу від всіх царів земних і візьме владу в свої руки. І тоді настане оцей прекрасний мирний час, благословенний час. Брати і сестри, і ми чекаємо того періоду часу, коли наш Господь Ісус Христос прийде на нашу землю. Тому Він, як маючи владу, стояв всередині оцього свята і виголосив таку промову. Хто прагне із вас сьогодні, прийдіть до мене всі, знеможені, обтяжені, і я вас заспокою. Прийдіть до мене всі, хто прагне, і пийте воду життя даром, без срібла, без золота, без дорогоцінності всіляких того світу. Приходіть,
Господь Бог наш Ісус Христос дарує нам спасіння даром. Даром дарує нам спасіння. І сьогодні Він закликає, і Його голос чути. Прийдіть до мене всі знеможені, обтяжені, і я готовий вас заспокоїти. Брати і сестри, я нагадую, що ніхто із людей не може дати того миру, того спокою, що дає нам Господь Ісус Христос. Він дає нам, і Він має на це право, тому що Він є посланий Отцем Небесним, щоб заступатись за нас усіх. І ми маємо такий благословенний час, брати і сестри. Ми можемо кликати до Нього: «Господі, почуй мене! Я маю нужду за дітей, я маю нужду за дружину, я маю нужду за чоловіка, я маю нужду за братів і сестер». Ми сьогодні маємо можливість прийти до Нього. Прийдіть до Нього такі, які ви є, і Він готовий вас прийняти. Тому я закликаю вас усіх до гарячої молитви, до щирої молитви, ставши перед Ним, і будемо молитись до Нього. Амінь. Наш Господь Ісус, наш Господь Ісус, алілуя тобі, слава! Слава тобі, Господи Боже наш, слава тобі, Ісусе, слава тобі, Ісусе, слава тобі, Боже наш. Господи Ісусе, ми тобі щиро дякуємо. Дякуємо тобі, що ми є перед тобою на цьому місці. І ми просимо твоєї присутності, твого благословення, Боже, прибудь з нами, Боже, благослови нас. Ми до Тебе звертаємось, Господи Ісусе. Ісус, Господь, Бог наш, ми славимо ім'я Твоє. Ми славимо Тебе, Господи Ісусе. Ми славимо Тебе, святий наш Бог. Алілуя, слава Тобі. Слава Тобі, Господи Боже наш, слава Тобі. Твоєму імені слава, Господь Ісус. Ти той Бог, який прийшов в цей світ до нас, щоб нам дарувати спасіння і життя. Дякуємо тобі, Ісусе, що ти це все звершив раді нас, раді нашого спасіння. Боже, прибудь з нами. Боже, прибудь, благослови народ твій. Благослови, Господи Ісусе, ми славимо Твоє ім'я, ми славимо, величаємо Тебе, святого, достойного Бога. Слава Тобі, Ісусе, слава Тобі. Алілуя, Рамана кендула флайне готен. Алілуя, слава Тобі, слава, слава святому Богу. Армане фіри готен, дефріда лайсу радален. Гут лав фарагаса радале, кундер ла файне гіт майне фіри готен. Алілуя, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Слава тобі, святому Богу нашому, слава. Ти достойний слави, ти достойний хвали. Господи Боже наш, ми тобі щиро сердечно дякуємо за сьогоднішній день, за те, що ти зібрав нас сюди, на цьому місці, Боже, під покров дома цього, Боже. І ми стоїмо перед тобою, ми просимо твоєї присутності надальше, твого благословіння. Благослови усіх нас, благослови це служіння, благослови спів, благослови молитви. Все нехай буде для слави твоєї. Господи Ісусе, ми тобі щиро дякуємо,
що ти дарував нам цей мир і спокій, де ми можемо стояти перед тобою. Це все є твоє від тебе. Боже, ми користуємось твоїми благами, твоїми благословіннями. Ми тобі за все щиро дякуємо, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Бог мой, ибо у тебя
Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, прошлу неділю ми мали таке многолюдне зібрання, мали день подяки. Дякували Господа всі Божі милості, які Бог являв над нами. І сьогодні під тим самим натхненням ми ще продовжуємо святкувати. Десь ніколи не лишнє, ніколи не буде пізно, ніколи не буде забагато, коли ми дякуємо нашого Господа, бо є за що дякувати Бога в любому собранні. Кожний раз ми маємо прославляти ім'я Господа, бо Він достойний слави. І тому наші браття ще сьогодні на цю тему і говорять слово. Хоча буде і молитва над дітьми. А зараз у нас в гостях є Роман і Наташа Франчуки. Вони бажають заспівати, хай Бог благословить їх. Час від часу відвідують. Нормально це. Відвідують мамку свою, родину, яка є. Хай Бог благословить. Будь ласка, ваш час. Христос пришел на землю, чтоб страдать. Никто не смог Его как Господа принять. Никто не верил в те большие чудеса. И что покинул ради них Он небеса. Когда пришел Он, чтобы скорби понести, приговоренный, чтобы грешников спасти. О, если б люди понимали, что их грех привел невинного Христа страдать за всех. Ты испытал, когда на крест сошел и в муках умирал. Его любовь есть бесконечна и чиста. Для всех людей явилась благодать Христа. Нашому Богу, брати і сестри, сьогодні
По милості Божій Бог дарував нам таке служіння – бути перед лицем Господнім. Да, брати сказали, продовжується вас день подяки в церкві. То є добре дякувати Богу, прославляти ім'я Його, то є добре. І сьогодні заодно молитва буде над дітьми. І, брати мої сестри, я хотів би сьогодні коротке таке, повідомлення, таке коротке слово залишить, якби, кажуть, шорт-меседж такі оставить для нашої збудови. Сьогодні є актуальна тема, яка наболіла, я думаю, в мені і наболіла в нас. Перед нами є відповідальний момент. Сьогодні молодь наших дітей, вірніше, навіть не так за дітей, як вже майбутнє, за онуків. Я по-особливому вболіваю за онуків, щоб ми сьогодні оградили їх, щоб ми їх сьогодні оградили своїми молитвами, щоб церква сьогодні поставила ограду, щоб сьогодні браття і сестри, да, старші кажуть, важко жить. І молодим, мабуть, вчора, брат Іван був у нас на зібранні, вчора один молодий казав, моліться за нас, бо нам нелегко встоять. Колись каже, вам легше було прожити, сьогодні каже, нелегко. Браті і сестри, тому сьогодні нехай Бог нас благословить. Читаю Слово Боже, де є записано для нашого роздумування книга Суддів, 13 розділ, знайоме місце писання. І був один чоловік з Царії, данівець з роду, а ім'я йому Манох, Маноах. А жінка його була неплідна і не родила. І явився ангел Господній до тієї жінки та й промовив до неї: ось ти неплідна і не роджала, але ти зачнеш і породиш сина. А тепер стережись і не пий вина та п'янкого напою, і не їж нічого нечистого, бо ось ти зачнеш і сина породиш, і бритва не торкнеться його голови, бо дитяти буде Божим Назареєм від утроби, і він зачне спасати Ізраїля з руки филистимлян. І прийшла та жінка та й сказала до чоловіка свого, говорячи: Божий чоловік приходив до мене, а вигляд його, як вигляд Божого ангела, дуже грізний. І я не питала його, звідки він, а імені свого він мені не сказав. І сказав він мені: ось ти ж зачнеш і породиш сина, а тепер не пий вина та п'янкого напою, і не їж жодної нечистоти, бо дитяте буде Божим Назареєм від утроби аж до дня смерті своєї. І благав мано Господа, та й сказав: о Господи Боже, Божий чоловік, що його послав ти, нехай прийде ще до нас, і нехай нас навчить, що ми зробимо для дитини, що народиться. І 12-й вірш. І сказав Маноах: тепер сповниться слово твоє. Та як нам виховувати ту дитину і що чинити з нею? Чув я одного разу, один брат з Львівщини казав таку розмову серед католиків. Каже, католики сказали, якщо ви дасте нам дитину з маленького віку і до 5 років, до 7 років, вона в нас виросте ревним католиком. Ви знаєте, оце є питання, і це я задумався сьогодні. Да, діти виросли, і я оглядуюсь назад, багато пропущено чого, багато великих помилок, може, яких не повернуть. І коли не було дітей, Манох просив Господа, каже: Боже, якщо оця дитина народиться, коли жінка була вагітна, каже, скажи, що нам з нею робити і як нам її виховувати? Як нам виховувати? Сьогодні, браті і сестри, це є велике питання, особливо в цій країні, де ми проживаємо сьогодні, виховання дітей.
Да, сьогодні є тут багато різних методів, багато замінителів по вихованню дітей. І тому-то настають дуже багато проблем. І Монах казав: Боже, якщо буде ця дитина, що чинити і що говорити, як поступати з нею? Тому моє таке прохання сьогодні до батьків. Дорогі батьки, з самого дитинства прививайте дитині любов до Бога. Навіть коли ви на кухні, співайте пісні, хай дитина слухає. Навіть коли якась біда, схиляйте коліна, моліться, і діти будуть знати. І вони будуть пам'ятати той момент і скажуть: прийде тато чи прийде мама, вони помоляться, і я буду здоровий. Вложуйте з самого дитинства любов до Бога. Вложуйте в дітей ревність служити Богу. Учіть дітей, що якщо ви не бачите навіть, якщо навіть хтось не бачить, Бог дивиться над кожним із вас. Прививайте страх Господній до дітей, і це буде великим благословінням. Ви пам'ятаєте той момент, коли в Анни теж не було дітей, і коли вона принесла хлопчика з Самоїла, і вона казала: Господі, коли Бог дав їй цю дитину, і коли вона принесла, каже: Господи, якщо ти даси мені цю дитину, я віддам на служіння для тебе. І Самоїл служив для Бога, і стало чудно, віддано до Версавії, що Самоїл удостоївся бути пророком Господнім. Брати мої, сестри, я прошу тому, батьки, не робіть для виховання дітей якісь замінителі. Не ставте сьогодні, я чув, браття мали бесіду таку в братській, ви знаєте, і те питання, багато замінителів, багато щось штучного робиться, і сьогодні хай сіється це чисте з материнським молоком, ота чиста любов до Бога. Батьки, уділяйте дітям увагу. Вчора таку статистику один брат казав, коли робили опитування серед батьків і сказали: да, діти виростають, і коли ми повертаємось назад, я казав, ми бачимо багато помилок. І казав: да, я багато трудився для Бога, я багато всього робив, я був задіяний в церкві, але у сім'ї я не приділяв багато часу. І коли задали питання: скільки ви, батьки, вділяєте для дітей уваги в день? Сказали батьки: хвилин 15. Коли задали питання дітям, і коли дали дітям мікрофон, кажуть: скажіть, а скільки тато чи мама уділяє, уділяє уваги для вас? Каже, секунд 40, може хвилину. Ви знаєте, і стоїть задуматися, і виростають діти. І батькам важко знайти взаєморозуміння, важко достукатись до таких вже підростків, до сердець, упущений момент, якась недовіра, щось посіяно. І тому нехай Бог дасть нам мудрості батькам у правильному вихованні. Знову одну статистику я чув, яка зовсім не тішить мене, коли в одному із таборів дитячих, де були віруючі діти, робили опитування і задавали таке питання до дітей: ким ви хочете бачити своїх батьків, яким би ви хотіли їх бачити? Той казав: великим бізнесменом, щоб мав добрий бізнес, той, щоб мав добрі гроші, і далі, і хату, і лодку, все-все. Серед тих всіх діток, яких було десь 70 до 100 чоловік, один тільки хлопчик сказав: я хочу бачити мого батька проповідником. Браті і сестри, стоїть задуматися, стоїть сьогодні зупинитися, і нехай Бог поблагословить нас. Біблія каже: корона для старших – онуки, а пишнота дітей – їхні батьки. Браті і сестри, в російському переводі написано: слава дітей, їх родителі. І вони хваляться. Да, діти хваляться своїми батьками, але коли запитають дітей,
Хто з вас хоче бути подібним до вашого тата? Ну, мало дітей такі хочуть такими бути. І тому, браття мої, сестри, хай Бог благословить і поможе нам. Біблія каже такі слова: «Настав юнака спочатку дороги його, і він буде пам'ятати це, аж поки постаріє». Нехай поможе нам Бог, брати мої сестри, розуміти це все, розуміти дуже важливе питання виховання дітей, дуже важливе питання оградити їх в цьому світі, від цього світу, від світських пожадливостей, не йти, не стремитись до того, до чого стремиться цей світ. Да, на жаль, на превеликий жаль. Ви знаєте, як ми служителя, і багато так дивляться, ми розуміємо і бачимо, коли діти, ну навіть коли батьки попускають своїх дітей для того, щоб іти у ногу із світом. Ви знаєте, коли виростав, написано, в одного царя був син. І коли він виростав, Адонія, написано, він завів собі верхівців, завів конниці, 50 конниць, і батько його не питав його, для чого ти, Адонія, так робиш? Живе при цару, має повне забезпечення, і заводить собі верхівців, заводить 50 конниць, і написано в Біблії, батько не поцікавився, батько не запитав, а для чого ти робиш? Сьогодні, браття мої, сестри, актуальне і насущне питання є серед нас, і серед наших дітей, і серед наших онуків. Не раз, коли я питаю, задаюся питанням, у 12 років дитина, вона вже має айфон, вона користується айфоном. Ну для чого тобі телефон? Для чого? Тато купив? Ні, я сам купив. Ви знаєте, і батьки не цікавляться, і це попускається, і воно так іде, знаєте, помаленьку, степ-бай-степ, одне за одним, воно поступово, і сьогодні я хотів би, щоб ми цікавились, щоб ми внушали нашим дітям любити Бога, і щоб діти наші не знімали часом корони з голови батька чи діда. Ви знаєте, коли Бог одного разу дав перемогу Давиду, вірніше для Ізраїля, через Давида над Голіафом. І коли Давид іде, а Саул питає, каже: «Скажи, Авнере, чий цей син юнак? Чий цей син юнак?» І часом щось як станеться, а кажуть: «А чий це син? А чий це онук? О, це таке і таке трапилось». І часом, знаєте, і по батьках познають дітей, і часом, ну, відношення, взаєморозуміння. І тому, браття мої, сестри, хай Бог нас благословить. А ви, діти, шануйте батьків своїх, бо в цьому є великі обітниці Божі. Слухайтесь їх, і ви будете довголітні, і будете довго жити на землі, і Божа милість, Божа охорона буде над кожним із нас. Хай Бог благословить нас, і ім'я Його прославиться. Амінь. Я вийшов для того, щоб сказати, що буде добровільне пожертвування. Ну, прежде чем ми приступимо к этому, 2-3 штриха по этому случаю. Абсолютно недавно прочитал, что когда-то, когда собирали подать у народа во времена Христа и после, то всегда собиратель этих податей сопровождался двумя или тремя римскими воинами. Почему? Потому что никогда изъятие собственных денег не было приятно народу. Люди трудятся, чтобы заработать деньги, и когда труд переводится в деньги, люди дорожат тем, что принадлежит им. И если это нужно отдать, есть свои переживания. Тогда деньги отнимались, если ты не хотел добровольно отдать, и тогда, чтобы люди, кто не желал дать деньги, воины помогали их отнять. А бывало так, что на тех, кто собирал деньги,
люди просто покушались от обиды, и воины их защищали. Я вышел сейчас без воинов. Почему? Потому что я не собираюсь у вас отнимать деньги. Мы просто еще раз говорим, добровольное пожертвование. Вы понимаете, что означает добровольное? Хочу – даю, хочу – не даю. Но мы здесь для того, чтобы поощрять добровольное пожертвование. То есть мы говорим то, что поощряет вас добровольно дать деньги. И я вот для примера хочу вам сказать, был такой этап, когда люди говорили, не дадим, не все, не многие, пока не выгоните танцоров. Мы выгнали их и поощрили пожертвования, стали лучше люди жертвовать. Сегодня в качестве поощрения есть такая информация. Братья и сестры, пермиты не находятся в сити-холл, а уже находятся в церкви. Слава Богу! Безусловно, это не ковчег Божий, который перенесли в церковь. Это просто пермит. Когда-то ковчег Божий с праздником, с торжеством, левиты взяли, священники рядом, понесли в Дом Божий. Пермиты не есть, конечно, ковчег Божий. Но вместе с тем, в пятницу, брат Володя Лац, брат Володя Кмедь, брат Василий Литвиненко отвезли туда чек и взамен получили пермит. И он теперь у нас. И я сегодня использую эту информацию в качестве воздействия и поощрения, чтобы вы начинали жертвовать. Потому что практически вот-вот начинаются работы. Думаю, что на той следующей неделе мы уже будем иметь митинг при конструкции, а дальше будем приступать к большим работам. И так что добровольное пожертвование очень уместно. И оно объявляется при пении Истер и Денис, которые сейчас будут петь псалом. Пожалуйста.
Брати мої, дорогі сестри, сьогодні ми маємо опять особливе служіння, важливе служіння. І кожне служіння в нас є важливі служіння. Так що прошле служіння ми мали більш таке подяки служіння, коли ми дякували Бога, згадували Божі милості. То сьогодні ми будемо мати служіння, молитву за дітей. Знаєте, це є важливе. Коли маємо шлюб, це теж важливе служіння. Тоді, коли ми молимося, щоб Бог благословляв молоді пари, щоб це були молоді, прекрасні, благословені сім'ї, щасливі сім'ї, які служили б Господу з щиро серця. Ви знаєте, ми переживаємо не раз за сім'ї, щоб вони були сильні сім'ї, щоб у сім'ях народу Божого благословіння Боже було. І коли такі сім'ї приходять в церкву, це благословіння передається на церкву. Ми мали важливе служіння, коли мали хліболомання. І ми завжди до нього підходимо з особливою осторожністю, особливою підготовкою. І сьогодні ми маємо служіння за дітей, молитву за дітей. Давайте ми настроїмо наше серце, щоб дійсно мати таку гарячу, щиру молитву, сердечну молитву. Молитва церкви має велику силу і дуже важливе, важливе значення. Читаю місця із Слова Божого. Це Псалом 77. Брат Саша вже переді мною, який говорив проповідь, він, можна сказати, допоміг мені, тому що говорив якраз по темі цієї молитви. Читаю я з 3-го вірша. «Чи то слышали ми, і узнали отці наші?» Розкаже, «Чи то слышали ми, і узнали, і отці наші розказали нам? Не скроємо дітей їх, возвіщає роду грядущому, славу Господа і силу Його, і чудеса Його, котрі Он сотворил. Он поставил устав в Иакове и положил закон в Израиле, который заповедал отцам нашим возвещать детям их, чтобы знал грядущий род, дети, которые родятся, и чтобы они в свое время возвещали своим детям, возлагать надежду свою на Господа Бога и не забывать Божьи, дел Божьих и хранить заповеди Его». Перший царств, перший розділ, два вірша, 27 і 28 вірш. «О сьом дитяті молилась я, і исполни мне Господь прошення моє, чого я просила у Него. І я даю Его Господу на все дні жизни Его, служить Господу, і поклонилась там Господу». І третє місце Луки, 18 розділ, 15, 16 і 17 віршик. «Приносили к Нему младенцев, чтобы Он прикоснулся к ним. Ученики же, видя то, возбраняли им. Но Иисус подозвал их и сказал, «Пустите детей приходить ко мне, и не возбраняйте им, ибо таковых есть Царство Божье. Истинно говорю вам, кто не примет Царство Божье как дитя, тот не войдет в него». Брати мої, дорогі сестри, тема дітей сьогодні – це актуальна, важлива тема. І це переживання наші, діти наші. Це біль душі наші, це переживання наше. Це сльози наші, це недоспані ночі бувають наші, тому що ми живемо в останній час, нелегкий, непростий час. Завжди були переживання за дітей. Завжди батьки дбали за дітей, переживали. Як виховати дітей, щоб це було майбутнє прекрасне, щасливе і благословенне. А тим більше сьогодні, це останній час. Коли апостол Павло казав, що в останні дні наступить времена тяжкі. Чому? Тому що люди будуть. І далі перечислюють, які будуть люди. Самолюбиві, сребролюбиві, горді, надмінні, родителям непокорні. Це останній час, це признаки. І як нелегко, непросто нашим дітям остатися вірними Господу і служити Богові. Це завжди ворог зазіхав на дітей. Завжди ціль була одна у ворога – забрати дітей. Пам'ятаєте, коли Господь свій час писав Мойсея, Мойсейка, піди-ка, і визволи Ізраїля з Єгипту, із рабства єгипетського. Виведи їх. Знаєте, Бог послав Мойсея. Але скільки було препятствий, скільки було преград для Мойсея. Мойсей приходив і убіждав фараона, Бог послав мене. І так освободи ізраїльський народ із плена єгипетського. Ми підемо в пустиню, щоб совершити служення для Господу. І Біблія говорить, на перших порах фараон ожесточав своє серце. А потім Бог ужесточав серце фараона. Для чого? Для того, щоб явити силу свою, славу свою, щоб Господу показати дійсно, наскільки сильний Бог. І знаєте, коли фараон вже соглашався, хорошо, хорошо, підіть уже, совершіть служення, тому що Божі суди звершалися над Єгиптом. Але хто, і хто піде? І коли Мойсей об'явив, хто піде, підемо всі. Старики наші, малолітні наші, діти наші підуть з нами. Навіть грудні младенці, які підуть з нами, всі. І скот наш піде з нами. І фараон каже, у вас худоє намірення. Ну, ладно, ви старики, йдіть. Но зачем же діти? Фараон розумів і знав, що коли діти остануться в Єгипті, обов'язково батьки повернуться назад в Єгипет. Знав фараон і розумів, що батьки, серце їх не буде тягнути до дітей. І тому каже, підіть ви, старики, я вже відпускаю вас.
Ну навіщо діти? Але без дітей. Далі колись в нашому Радянському Союзі бувшому теж казали, ну радо, ви старики, вже служіть Богу, вже моліться, йдіть в собрання. Але дітей не можна вести. Але навіщо дітям, каже, забувати їхні голови тим, що, як вони розуміли, являється міф. Видаєте, завжди, завжди були препятствия для дітей. Завжди були переживання за дітей. Але для нас, батьків, нема більшої радості, коли діти ходять в правді Божій. Іоанн казав за духовні дітей. Для мене нема більше радості, коли я чую, що діти мої ходять істинні. А ми сьогодні скажемо за наших дітей, яких родилися в наших сім'ях. Нема більше радості, нема більше переживання, щоб наші діти любили Бога, служили Господу, щоб дійсно були християнами, настоящими істинами, народженими згори. І тому ми переживаємо, Господь, бережи наших дітей. Скільки сьогодні різних спокус для наших дітей. І тому ми, батьки, маємо удвоїти та утроїти наші молитви. Маємо захистити наших дітей молитвами нашими. Коли вони йдуть в школу, ми маємо молитися, Господь, бережи в школі, храни. Тому що будуть спокуси різні. А ти, Господь, оберігай. І тому ми читаємо вже 77-й псалом, каже, і так, ми маємо говорити дітям нашим, що слышали ми, я здалі отці наші, не скроємо дітей наших, возвіщай роду градющому. Що возвіщати? Щоб вони возлагали свою надіжду на Господа Бога. Щоб вони служили Богові нашому. Щоб вони любили Господа і йшли за Господом. Ми маємо їм возвіщати. Ми маємо їм вкладати. Ми маємо їх учити, наставляти. Все зробити з своєї сторони. Говори дітям твоїм. Ідя дорогою, лежась і вставай. Говори. Знаєте, наша задача – навчити наших дітей Богу служити. Звісно, ми не проти в тому, коли вони учаться, коли вони збудувають якусь професію, набувають. Але саме основне, не так важливо, ким вони будуть – лікарами, чи лоєрами, чи просто працівниками, десь на стройці. Але дуже важливо, щоб вони були християнами. І там, де вони будуть так ходити, на якому ж вони були б місці, на якій би роботі не працювали, щоб вони знали Господа Бога. Це саме основне. І ми маємо це вкласти в їхніх дітей, в цих дітей. Ви знаєте, як часто думають батьки, поки вони маленькі, ну навіщо їх вести в церкву? Навіщо таких маленьких і в колясочки? Але я вам кажу, батьки дорогі, везіть їх в церкву. Так, місця немає, тістувати в нас. Віримо, що розбудуємося, будемо мати більше місця. Але при всьому тому, як би тісто не було, але ведіть своїх дітей, везіть своїх дітей, приводьте їх, тоді, коли вони не розуміють. Але на цьому місці Дух Божий прибуває. Господь прибуває, бо він обіцяв, там, де два або три в моє ім'я, там я серед вас. І коли Господь прибуває, я вірю, Бог благословляє діток наших, які ще не розуміють, нічого не чують. Але Господь благословляє їх. І наше бажання, щоб коли вони підростали, привикали до зібрання, привикали бути два часа в собранні. Не треба їм пищу приносити. Хай вони привикають, щоб дві години вони побули в пості. Я розумію, маленькі коли треба дати їм ще бутилочку, я розумію. Але коли діти підростають, стають більшими, взрослими, вони мають розуміти, я маю побути в собранні, в домі молитві, в домі Божому, без пищі служити Господу. Щоб вони розуміли, що я не маю балуватися селерами, я не маю себе вести негарно в зібранні. Я маю бути перед Божим лицем. І коли ми будемо так внушати їм, учити їх, доставляти їх, ще з дому, учити дітей наших, я вірю, що наші діти будуть виростати християнами. Ми маємо бути добрим приміром для наших дітей, щоб діти брали за приклад. Не завжди вони чують, як ми їм говоримо. Не завжди вони розуміють нас по-українськи. Скажуть, наша англійська мова, ми досконало знаємо англійську. Але вони завжди бачать, як ми живемо. І тому наше життя має бути настояще християнське. Вони мають з нас брати хороший примір з батьків наших. Вони як та губка все впітують і замічають, як мій тато молиться, як він дійсно живе з мамою, з моєю, своєю дружиною, як він себе веде вдома, не тільки в собранні святі християни, але як вдома. Дорогі батьки, ми маємо бути прикладом для наших дітей, щоб вони брали приклад з нас. Чи готові ми сказати так, що я бажаю, щоб мій син виростав такий, як я, що йшов моїми стежками, моїми стопами і був настоящим християнином. Чи, можливо, хтось з батьків скаже, я не хотів би, щоб мій син виростав так, як я виростаю, жив так, як я живу своєю дружиною, дійсно поступав так, як я поступаю. І тому, батьки дорогі, стараємося так жити, щоб нам хотілося, щоб діти йшли нашими стопами, нашими стежками. Хай на цьому Господь благословить. Ми маємо наблюдати, чим займаються наші діти. Так, вони в своїй кімнаті, але що вони слухають? Які книжки вони читають? Не все ми розуміємо по-англійськи. Але ми маємо вникнути.
дати, можливо, старшим дітям. А ну подивіться, ну, такі книжки читає мій син чи моя донька, щоб вони нам розуміти і знати. Скільки сьогодні літератури, які дійсно є, література дуже недобра, де там є заложений окультизм. І наші діти, не розуміючи це, буває, питають свою душу безсмертну. Як важливо нам вникати. А що ж то за книжка? А ким вона писалася? Якщо дійсно ми знаємо цих авторів, навіть в Америці тут, які дійсно недобрі автора, які вже заражають наші дітей окультизмом. Бережімо наших дітей. Бережімо. Ми маємо наблюдати, як вони користуються селером. Так вони їх мають. Комп'ютером. Що вони дивляться? Ми маємо наблюдати, яку музику вони слухають. І маємо сказати, синок, донька, це не є християнська музика. Вони кажуть, так це ж кріщен музика американська. Ні, це не є християнська музика. Якщо вони називають її християнською, але християнська музика має бути м'яка, вона має успокаювати серце, вчити наших дітей. Наша задача – наблюдати, зробити все з її сторони. І коли ми це зробимо, я вірю, що є Господь, який робить те, чого ми не зможемо, десь ми опустимо. Коли ми з своєї сторони все зробили. І коли наші кінчаються, любі казати, тоді Боже продовжається, тоді Господь робить. В цей час Анна молилася і казала, Господі, коли ти дасиш мені дитя мужського пола, я обіцяю його посвятити тобі на служення на всі дні життя. Прийшов той час, родився синок. Вона не знала, що після того родиться ще 5 дітей. Але цього сина, це дійсно отчаяння її, це надіжда її, це переживання. І просто вона взяла, скормила його, принесла в дом Божий, і там оставили його в домі Божому, посвятили його для Господа. За це дитяка я молилася Господу, і тому я посвящаю його для Господа. І поклонилася Богу, і він уйшла. Звісно, Бог вознаградив її, і дав ще їй 5 дітей після того. Але Анна посвятила. Наша задача – віддавати її для Господа на служення. Я не знаю, якою справою будуть займатися наші діти в домі Божому, в церкві Божій. Якщо навіть вони будуть місіонерами, і захочуть поїхати на місію, ми маємо благословляти їх. Я віддав їх для Господа. Хай буде місіонером, хай буде хористом. Так, часто вони, буває, вдома нам не поможуть настільки, наскільки ми хотіли. Але коли вони займаються справою Божою, дійсно, настояще, ми розуміємо, я готовий їх посвятити для Господа. Батьки дорогі, давайте будемо посвящати. Ще раз, Анні було нелегко це зробити, але вона це зробила. Пообіцяла і віддала їх для Господу. Хай вони будуть Божими. Христос сказав, що пустіть дітей і не препятствуйте їм. Своїм життям, своєю поведінкою, своїм неправильним розговором ми можемо препятствувати нашим дітям. Не препятствуйте їм, приходіть ко мені, ібо такових є Царство Небесне. Якщо ми говоримо негативні, погані речі за служителів, а потім тому служителю прийдеться говорити з моєю дитиною, увіщувати, оставляти, скажіть, яка думка в нього буде в голові? Звісно, недобре. Будьмо дуже обережні. Що ми говоримо в наших сім'ях, в наших домах? Як ми учимо наших дітей? Що чують наші діти? Хай вони чують тільки благословіння. Що наша церква є прекрасна церква, ми благословляємо. Ми будемо робити реконструкцію, ми готові жертвувати, щоб наші діти вчилися. І буває, треба дати дитині той долар, хай вона положить в сокровищницю, щоб наші діти привчалися жертвувати для Господа на діло Боже. Наша задача, щоб наші діти виростали християнами. Для того ми маємо все зробити на основанні Божого Слова. Зробити все. Як сьогодні ми вже чули, коли мав родитися Самсон, то батьки запитали, скажи тепер, як нам бути з тим дитям, яке має родитися? Як нам виховувати? Що ми маємо робити? Господь через ангела все сказав. Не пийте вина, не їжте нічого, що призводить винограда лоза. Бережіться дитя, тому що це буде Назарій Господній. Як важливо нам берегти наших дітей. Бо це буде християнин. Це буде дитя Боже. Я маю його берегти. Я маю його вчити. Я маю наставляти. І я маю ограждати його молитвою нашою. Я люблю казати, як Іов це робив. Рано вранці вставав. Приносив жертву за кожну із своїх дітей. 10 дітей. І в нього переживання були. Діти збираються на пірі. А вдруг десь хтось, да похолить ім'я Боже. Молився. Давайте так і ми будемо ограждати дітей наших. І є Господь, який збереже наших дітей. Який наблюдає за цим. І коли ми маємо Божий страх, коли ми самі любимо Господа. І так учимо дітей. І прививаємо цю живу віру. Я вірю, що діти підуть слідами нашими. І апостол Павло в цей час, ми сказали, радувався. І хвалився Тимофієм, каже, віра, яка була в бабки твоєї Лоїді, в матері її Євніки, я уверений, вона і в тебе. Вони вложили туди живу віру, вони навчили Тимофія, і це став прекрасний служитель майбутньому і сотрудник апостола Павла. Давайте і ми будемо вкладати, дідушки, бабушки. Наша задача сьогодні внуки наших вчити, теж вчити, увіщувати їх, наставляти. Коли ми приходимо, щоб діти
і наші внуки любили Бога і були вірні Господу. Перед нами буде молитва. Ви знаєте, велику силу має дуже молитва церкви. Ми маємо молитися, маємо щиро молитися. І казати, Господь, бережи тих дітей, бережи. І не раз ми так бачимо. Батьки невіруючі, батьки неправильно живуть, недобре живуть. А діти, дивіться, християни, не раз задаємо питання, Господи, ну чому так стається? Ми стараємося вкладати дітей наших. Живемо святим, богобійним життям, а от діти ви не послушні. Ви знаєте, я розумію, що десь працювала ви до молитва церкви. Або молитва, можливо, дідушки чи бабушки, чи десь якісь корні є. І ці діти виростають, йдуть не по ступам батьків. Так було в Ізраїлі. Батько був дуже недобрий, цар в Ізраїлі. А син родиться і робить реформу в Ізраїлі. І наводить, і приводить народ Божий до Господа. Хай буде і в нас молитва така. Господь, як би не жили батьки, як би не поступали, але ці діток, ми несемо на руках молитву до Тебе, хай вони виростають християнами, Господь, хай дійсно вони будуть благословені для церкви Твоєї, це майбутнє церковне. Боже, благословити їх і бережи їх в руках своїх. Хай щира молитва вознесеться сьогодні перед лице Боже. Я вірю, Бог почує молитву церкви і дасть прекрасні результати, хороші всходи. Хай вас Бог всіх благословить. А зараз давайте ми всі встанемо наші ноги. Батьки, будь ласка, проходьте сюди з вашими дітьми. Хористи, псалом, давайте, і ми будемо мати звершати молитву. Мой дом, я служу. Батьки, я звертаюсь до вас. На руках ваші немовлятка, за яких ви молилися, переживали. Чи обіцяєте ви їх виховувати в дусі християнському, учити їх любити Господа? І чи готові посвятити їх для Господа повністю на всі дні їхнього життя? Посвящаєте. Церква дорога, давайте ми звершимо таку молитву, щиру молитву, сердечну молитву. Ці батьки принесли своїх дітей і посвящають їх для Господа. І обіцяють вчити їх, наставляти їх в дусі християнському. Вчити їх Слову Божому, щоб вони виростали християнами. І молитва церкви має велику силу. Те, що церква зв'яже на землі, Біблія каже, буде зв'язана на небі. І що розрішить на землі, буде розрішена на небі. Давайте молимося всі. І тоді сортля візьмуть на руки і будуть молитися. Господи Боже, даш. О, Ісус. Ми ще раз і час перед Тобою стійбо, Господь. Роздався, Господь, молитву до Тебе, Ісус. Аллилуйя, Господь, ми несем їх на руках молитві.
Аллилуйя, обиду, святый Ава, очень арманты, вы надо звернуть штрафы. Боже, сбережи тих дітей, Господь, тримай в руках своїх. О, бережи, Господь, я украну радок, над ними, Господь. О, Господь, арманты, вы надо звернуть штрафы, тебе, Господь, бережи, Иисус. Ведьмы их в руки свое спасение, на дни рук, Господь. Вы свое дело, Боже, наш, аллилуйя, обиду, святый Ава, очень. О, благослови, Господь, благословите дітей, Господь. Благослови, Господь, благослови, Господь, благослови, Господь, благослови, Господь, Благословенний Господь, благословенно ім'я Твоє, Ісус. Сьогодні, стоячи перед Тобою, я дякую Тобі, мій Бог, що життя продовжене. Боже, Ти дав сили здоров'я. Господи, дарував мені можливість бачити дітей у дітей. Це є Твоє благословіння. Боже, перед лице Твоє, Боже, перед церквою сьогодні, Господи, принесли це дитя, Боже, маленького, Господи, цього Даніїла. Боже мій, Арманалаус, ким парабенегелту, Бог мій, я благословляю в ім'я Твоє, Боже, благослови його все життя, самого малку, Господи, коли він буде виростати, Боже, його все життя в молодості, щоб він пам'ятав і служив, і любив Тебе. Благослови його, Господи, повноцінним розумом. Благослови його, Господи, здібністю до цієї науки. Благослови його, Господи, любов'ю до Тебе, щоб він, Господи, був вірний, як був вірний Даніїл. Боже мій, я Тебе прошу, благослови Віту і Славіка, Боже, дай їм мудрості виховання дітей, Боже, Господи, благослови, я благословляю в ім'я Твоє, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ісаак, це ім'я і першорідного синочка, Ти, Боже, подарував для Даніка і Наталі. Вони, як ті, хто знають і люблять Тебе, живого Бога, це дитятко принесли в Твій дім, щоб народ Твій благословив це дитя і просив Твого благословіння. А тому, Господи, тримаючи його на своїх руках, я дякую Тобі, що він народився здоровеньким. Алілуя! Він первородний в цій сім'ї. Господи, Ти подарував його як велику радість для тата і для мами. Боже, але в домі Твоєму, Господи, ми принесли його і просимо Тебе. Нехай Твій Божий Дух почиває на ньому з дитячих років. Господи, його дух, душа і тіло ми присвячуємо для Тебе. Ава, Отче, нехай Твої Божі руки завжди будуть в його долі, бо ми віримо, що доля від Тебе. Не у владі людини давати напрямок своїм стопам, але нехай стопи цього маленького дитятка до кінця днів, які Ти йому призначив, Господи, будуть по Твоїх дорогах. Алілуя! А ми його благословляємо і просимо, благослови його здоров'ячком. Благослови його пізнанням, Господи, волі Твоєї. Ісус, нехай він буде благословенням для сім'ї, але нехай найбільше все, Господи, чого прошу я в Тебе, через нього прославиться Твоє святе ім'я. Алілуя! Збережи його в цьому нелегкому, важкому світі, в якому він народився. Він піде по хвилях цього життя, але нехай Твої руки завжди будуть над ним, а ми його благословляємо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Милостивий Господь, на руках моїх халев,
который ты подарил Эдику и Светлане. Это подарок твой. Дети — это награда. Это от тебя. И мы хотим в твою страховую компанию поставить этого ребенка, застраховать на всю его жизнь, чтобы он был под твоей рукой, охраной, защитой и прибежищем, чтобы они могли, Господи, видеть радость в своем сынке и могли возрастать для славы твоей. Благослови Светлану после родов, восстанови здоровье, а также помоги, чтобы семья Эдик и Светлана были примером и светом для своих детей. Помоги, Господь, чтобы мы и наши дети, внуки, правнуки могли наследовать то царство, которое приготовлено Тобой от создания мира. Не видел глаз, не слыхало ухо, не приходило то на сердце, что Ты приготовил для нас и для наших детей. Все это, Господи, оно принадлежит нам и нашим детям. Твои надежные пастырские руки отдаем это дитя на всю жизнь. Пусть Дух Святой оберегает его с детства. Пусть имя Твое прославляется в этой семье. Сохрани всех наших детей, которые на наших руках для жизни вечной. В Твое святое имя мы поручаем их, Господи, чтобы Ты был прославлен и возвеличен через нас и через наши семьи, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Добрий наш Господь, перше всього, я тобі щиро вдячний за Твою милість, за любов, за благословення. Я дякую Тобі за Вову, за Лілечку, Господь, за Твоє благословення, за милість Твою. Я дякую Тобі, Господь, що Ти дав їм подарочка такого милого, прекрасного, якому ім'я дали Анеса, Господь. Запиши це ім'я в книгу, щоб воно ніколи не було вичеркнуто. Господь, благослови це дитятко. Я його благословляю во ім'я Ісуса Христа. Хай воно буде Твоє благословенне, Господь. Хорони її в цьому світі, від цього світу бережи. Бережи всяких хвороб, всякого нещастя, всякі біди. Наділи її разумом, мудрістю, Твоїм благословенням, з дитячих років і сповнений Духом Святим. Хай вона буде сповнена Духа Святого, сили Твоєї. Хай вона буде сосудом Твоїм, Господь. Я благословляю, Господь. Хай вона буде тружником на ниві Твоїй, Господь. Во ім'я Ісуса Христа благослови. Хорони її, Господі. Хай буде вихід і вхід благословенний Тобою. Хай Твоя охрана, рада буде над неї на всякому місці, Господь. Благослови, Господь. Ми благословляємо її, просимо Твоєї защити, Твоєї благодаті, Твоєї утішення. Також благослови Вову, Лілю, Господь. Наділи їх мудрістю правильно воспитувати в духі християнському, Господь. Щоб дитятко, Господі, росло для слави Твоєї, а їм в радість. Ми все поручаємо від Твої руки. Тобі слава, Тобі подяка, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий повіки. Амінь. Боже наш, Ти чув молитву сьогодні церкви, молитву служителів, які молилися за цих немовлят, Господь та ж Бог теж. Надрі, Господь, вони родились не в простий час, не легкий час, Господь дорогий. Наша щира молитва до Тебе, Ісус, бережи їх в цей час. Ти є сильний Бог, сохранити їх, щоб вони виростали християнами, любили Тебе, служили Тобі, були вірні Тобі до кінця свого життя. Наш Господь, хай ці імена будуть записані в книзі життя назавжди, Ісус. Хай Твоя охрана буде града тими дітками, Господь. Хай вони виростають, будуть майбутніми проповідниками, служителями, Господь, та Бога, хористами, Ісус. Дорогі. Це наше бажання, це майбутнє церкви, Ісус, дорогі. Благослови Ти, який Ісус, благослови. Храни всякі хвороби, Господь, і всяке нещастя, від недобрих злих людей бережи, Ісус, дорогі. Я Тебе прошу, будь з ними завжди. Твої руки ми віддаємо цих діток, Господь. На Тебе уповаємо і віримо, що Ти сохраниш їх і доведеш до бажаної цілі. Прийми щиру подяку за все, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі батьки, ми поздравляємо вас з вашими дітками. Хай вас Бог благословить. Хай Господь допоможе вам виховувати їх. І хай ці слова, які я люблю казати, слова Ісуса Навіна, який сказав, будуть вашим девізом. Я і мій дім, ми будемо служити Господу. Божому благословення. Після зібрання зайдіть, будь ласка, в бухгалтерію, дай получіть подаруночок для ваших дітей. Хай Бог благословить вас. А зараз псалом, будь ласка, загальний співчий хор, що у вас є, і після того група Вифлеєм заспіває пісні, і брат Віктор Манчі буде заключну проповідь говорити.
Брати і сестри, за сьогоднішній благословенний Богом день я хочу разом з вами сказати слава Богові. Читаю Слово Боже, яке записане перша книга Біблії, Буття, 8 розділ, 22 вірш. Впредь во всі дні землі сіяння і жатва, холод і зной, літо і зима, день і ніч не прекратяться. Перед тим сказано, що Бог, ну, як пожалів, що він істребив все людство на землі і сказав, що я більш ніколи не буду такого робити, ніколи не буде так, щоб я істребляв весь все живуще на землі. І потім сказані, записані оці слова. Я хочу так само, як і вже брати переді мною говорили, прошлу неділю ми святкували велике свято, трошки з вами порозсуждати про той день або про свято, яке ми святкували прошлу неділю. Я думав, може, то не є так важливо. Ну, жатва як жатва, прийшли, ми знаємо, принесуть гарно украсять сцену тут, а гарний обід будемо мати. Згадаємо про те, що дійсно все вродило, Бог благословив нашу землю. Але коли я готувався до свята і до проповіді на прошлу неділю, то я взяв для себе дуже і дуже багато уроків цього свята. Я навіть подумав, якби ми святкували подібно як Ізраїль, хоча б 7 днів, 7 служінь провели відносно цього свята, і було б про що говорити і якусь взяти науку для себе. Вже брат Василь говорив, що воно святкувалося 7 днів, і 3 великих свята було в Ізраїлі, про які Бог сказав, щоб весь мужський пол приходив перед його лице. То не люди так придумали. От давайте так зробимо, виберемо дні собі і будемо так приходити. Сам Бог сказав, і то було правило, то був закон. 3 рази в рік. На День Пасхи, на День П'ятидесятниці і на свято кущів, День кущів. Весь мужський пол мав прийти перед лице Боже. Я собі думав, а чому Бог так постановив? А що воно давало, що люди прийшли до Єрусалиму і там провели оцих 7 днів, сім'ї осталися вдома, діти, жінки, все вдома, а мужський пол в Єрусалимі. Я собі думка така прийшла. Хтось жив, 12 племен, 12 колін Ізраїля, хтось жив недалеко від храму, недалеко від Єрусалиму. І він міг туди частіше приходити, не так далеко було. А хтось жив за сотні кілометрів. І він не зміг туди приходити так часто, зайти, побачити, зустрітися з кимось. І Бог, я думаю, сказав, що весь мужський пол хай 3 рази в рік збирається для того, щоб між Ізраїлем, між народом Божим, щоб було єдинство, щоб вони бачили один одного, щоб вони розуміли один одного, пообщалися один з одним. І комусь, мабуть, треба було, може, тиждень добиратися до Єрусалиму, пішком, не на автомобілях, як ми сьогодні, добиратися в одну сторону, і Бог сказав, не з пустими руками, ти маєш щось принести в Єрусалим. Отак люди йшли. Я собі думав, перед тим, як ми почнемо велику справу в нашій церкві, вже було сьогодні сказано, все готове вроді, як було б добре, щоб ми, може, 3 рази, може, більше, може, менше, мужський пол, всі зібралися. Не для того, щоб побачити, скільки нас є, ми і так знаємо, а для того, щоб нам об'єднатися перед великою справою, а потім дружно всім разом взятися і довершити до кінця, і пожати те, над чим ми трудилися, до чого ми стремилися. І то є в тому дуже гарна думка і гарний приклад з ізраїльського народу. І хай би було так в нашому житті, в житті нашої церкви, щоб ми всі об'єдналися, особливо перед цими днями, коли ми бажаємо розпочати ту справу, до якої ми готувалися, і щоб Боже благословення було над нами. Бог положив закон відносно свята жнив, праздника жатви, по-російськи говоримо. І Божий закон ніхто не може переставити або перемінити його. На землі є багато законів, з якими ми з вами зустрічаємося. Такий закон, і ми від нього не можемо відійти. Ми мусимо жити під цим законом, ми можемо підкорятися тому чи другому законові і так поступати в житті. Бог постановив закони відносно свята жнив. І перший закон, я 3 закони тільки скажу, можна більше про них, може, більше можна знайти, але перший закон, на який я хотів би вам сказати або донести до вас, то закон, що посіє людина, то і пожне. Так записано в Біблії. І то було Боже установлення, то був Божий порядок, і того сьогодні ніхто не може поміняти. Такого не буває, що посадили картошку, а виросли буряки. Такого не буває, що посіяв одне, а виросло зовсім друге. Те, що ми посіємо, те, що ми посадимо, ми знаємо, що пройде місяць, 2, 3, 5, скільки б не пройшло, воно точно таке виросте, як ми посадили.
таке, яке ми садили. Що посіє людина, то і пожне. Божий закон. Хоча сьогодні ворог душ людських часто старається обманути, особливо християн. Та що ти переживаєш? Та нічого не буде. Подібно, як колись перших людей обманув. Та чи то правда, що Бог вам сказав? Та не слухайте, не буде такого. Ви попробуйте. І попробували, і пожали. Бо інакше бути не може. То Божий закон. Другий закон – то закон помноження. Божий закон. Якби ми хотіли, щось робили, старалися, ми в тому не можемо ні допомогти, ні збавити, ні прибавити. Але то є Божий закон, закон помноження. Садимо одне, а виростає дуже і дуже багато. Якби було так, що, наприклад, ми посадили одну картошку, а потім осінню викопали і знову викопали одну. Ну, тільки вже другу, молоду картошку. Стара померла, молода викопали. То ми, розумні люди, сказали б, то нащо нам ціле літо трудитися, нащо нам гнути спину біля неї там, вкладати туди силу і час, а потім скільки ми вложили, стільки викопати. Але такого немає. Закон помноження. Садимо одне, садимо деколи дуже маленьке, а виростає дуже велике і дуже багато. Так само в духовному житті. Ми можемо посадити щось маленьке, а зібрати дуже і дуже багато. І таких прикладів є дуже багато і в Біблії, і в нашому житті. Помните Андрія Апостола? За нього рідко коли проповідується в наших церквах, з цієї кафедри. Але Біблія каже, що він посіяв в серце Петра одну маленьку думку. Петро, ми знайшли Месію. Петро, якщо хочеш, пішли. Ми знайшли. І написано, він привів свого брата Петра до Христа, він став учнем Ісуса Христа, а потім, пам'ятаєте, День П'ятидесятниці і проповідь апостола Петра, отого, якого привів Андрій, про якого так мало в Біблії написано, 3 тисячі, біля 3 тисяч людей покаялось від однієї проповіді Петра. Таке маленьке зернятко посіяне, так багато принесло пізніше. Третій закон, то закон смерті. Написано в Біблії, що якщо не помре, то не принесе плода. І Христос так сказав відносно себе. Якщо зерно впаде і не помре, то воно останеться одне. А якщо помре, то воно принесе багато плода. Він сказав відносно себе, відносно своєї смерті. І так сталося в житті Христа. Він помер, він віддав своє життя, але приніс багато-багато плода. І пам'ятаєте, в відкритті є написано, що Іоанн, коли був на острові Патмосі, він побачив ангела на небі. Йому було показано, і ангел в руці своїй держав серпа. І коли ангел дивився на нього, то він побачив, що другий ангел підійшов до нього і сказав, пусти свій серп на землю і пожни жатву, бо жатва на землі вже созріла. Вже настав той час, що прийшла жатва. Я думаю, що ми якраз живемо в тому періоді часу, коли отой ангел, якби його можна побачити було, він тримає серпа десь там на хмарах небесних і чекає того часу. Ось-ось буде голос другого ангела, піди на землю і пожни, тому що жатва на землі вже созріла, дозріла. Що таке жатва? Що таке жатва в нашому розумінні? Як ми розуміємо жатву? Те, що ми робимо, те, що ми сіємо і те, що пожинаємо. І перша думка, я хочу сказати, жатва – то нагорода за наші труди. Те, що ми робимо, те, де ми працюємо, чи то на полі, чи то в других якихось сферах нашого життя. Приходить день жатви, і ми пожинаємо, ми жнемо щось, ми получаємо нагороду. Якби не було нагороди, то ми б його не робили. Нащо робити діло, яке не має ніякої цілі, яке нічого нам не дає? Ми всі розуміємо, що якщо ми щось робимо, то ми получаємо нагороду. Апостол Яков написав, «Земледелець ждет драгоценного плода, і для нього терпить довго». Деколи треба дуже довго чекати, дуже багато молитися, чекати, терпіти, але приходить день жатви, і ми пожинаємо нагороду. В нашій церкві деколи так дивлюся по людях і думаю, попадає, ну, в образ мій, попадає деякі люди і думаю, скільки було часу, скільки вони молилися на молитовних служіннях, заявляли за своїх дітей, просили Бога, просили Боже, якщо ти не вступишся, або за якісь другі проблеми або хвороби. Прийшов час, і вони пожинали благословіння, пожинали нагороду за те, що вони вкладали, за те, що вони трудилися. Оті записочки, які ми получаємо так багато, і я вірю в те, що Бог їх бачить, Бог їх чує, і прийде час, час нагороди. Друге, жатва – то є благословіння. Написано в Псалмі 66-му, «Земля дала плод свой, да благословив нас Бог, наш Бог». Земля,
Жатва – то є благословіння. Коли ми приходимо до дня жатви, ми дивимося, як все дозріває. Садили маленьке, як я сказав, а виростає так багато, і ми радіємо в того, ми дякуємо Бога. Боже, Ти благословив нас. Боже, мої молитви, які були сказані, Ти благословив мене, я получив те, що я просив Тебе, я получив ту нагороду, яку Ти хотів мені дати. Третє, жатва – то прообраз кінчини світу. Написано, що жатва, так в Слові Божому написано, що жатва – то є кінець світа, а ангели – то є жниці, які будуть жати. Жатву, ту, яка созріла на землі. Жатва – кінець світа. Про це можна дуже багато говорити. І ми це все, я думаю, розуміємо, що прийде день жатви. Не про ту жатву, про яку ми святкуємо, про яку ми говорили прошлу неділю так багато, бачили плоди, а жатва, яка буде в духовному розумінні, коли буде пожата жатва на землі ангелами, слугами Божими. І четверте, то є правосуддя. Жатва – то є правосуддя. Людина получає те, що вона робила, те, що вона сіяла. І не раз ми чуємо в житті, так люди висказують, отак, заробив те, що посіяв. Те, що робив, те, що як жив, те і посіяв. По правилах. Ніхто не перевищив, ніхто не понижив. Як хотів, так і получив. Але я хотів би говорити сьогодні про жатву як благословіння. Як благословіння. Правда, Біблія не тільки говорить про жатву як благословіння, або про плоди, і завжди мають бути плоди. В Біблії сказано, що є безплодні слова, безплодні діла, безплодна земля є, безплодні дерева є, і на превеликий жаль в Титу, по-моєму, написано, що є безплодні люди. Навіть не то, що люди, а безплодні християни. Хай би ніхто із нас не зайняв місце тих людей, які є просто безплодними людьми. Щоб праздник жатви, свято, яке ми святкували, щоб кожен із нас не просто побув в церкві, не просто провели ми свято отут, а порадувались разом, а щоб ми взяли для себе великі уроки для нашого життя і поправили своє життя, і зрозуміли, що нам треба в житті, людям, особливо християнам, приносити плоди для слави Божої, для нашої радості. Написано, що Христос проходив біля дерева з учнями своїми і підійшов, там смоковниця стояла над дорогою. І написано, що він підійшов, почав шукати там плодів. Да, листя було гарне, саме дерево було гарне, можна було полюбуватися, але Христос шукав плоди. І написано, коли він там шукав, він нічого не знайшов. І чомусь в Біблії оставлений такий приклад для нас, людей. Христос прокляв оцю смоковницю, просто прокляв словами. На другий день, коли учні йшли з Христом, вони сказали, подивися, смоковниця засохла, смоковниця немає, вона вже померла, її вже немає. Дерево, яке не приносить плода, Біблія каже, воно близько к прокляттю. Воно близько к прокляттю, конець його – смерть. Так само і в духовному розумінні. Якщо ми не приносимо плода, якщо ми є безплодні, то написано «безплодні гіляки», хазяїн просто обрізає і кидає вогонь. Вони не потрібні, вони заважають тим, хто приносить плод. Не дай Бог, щоб хтось із нас остався безплодним в своєму житті. Ми співаємо пісні, є такі багато пісень, де сказано, не хотів би я безплодним к трону Господа прийти, хоч одну хотів би душу к Ісусу привести. І дуже-дуже багато других піснях є виражаються слова. І в Біблії, як було б добре, щоб хоча б один плод принести для Бога, щоб не закопати того таланту, який Бог дав нам. Може він один, може він не п'ять, як в другого, може він один. Але употребити його в діло, щоб принести плод для нашого Бога. І так жатва благословіння. Бог хоче, щоб ми благословляли. Щоб ми благословляли один одного. Щоб ми благословляли землю, в якій ми живемо, країну, в якій ми живемо. То є доля або праця віруючих людей. І апостол Петро в 3 розділі 4 віршом говорить такі слова. «Не воздавайте злом за зло, или рогательством за рогательство. Напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение». Жатва, пожинання того, що ми пожинаємо як благословіння, буде тоді, коли ми не будемо воздавати злом за зло. Коли хтось зробив зло, воздаємо добром, воздаємо благословінням. Біблія так учить нас, апостол Яков так нас учить. І апостол каже, що ми создані для того, щоб благословляти, не проклинати, не воздавати злом за зло, не воздавати рогательством за рогательство, а щоб благословляти. Христос сказав, не ви мене вибрали. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав. От таких, як ви є. Може, в світі багато є людей гарніших за нас, способніших, більше одарованих, як ми. І коли ми себе рівняємо, Господи, а чому я? А чому для мене така щаслива доля бути сином твоїм, дочкою твоєю? А Христос каже, я вас вибрав і поставив, щоб ви йшли і приносили плод для мене. То є наша задача християнська – не просто жити, а приносити плід для нашого Бога. Про них в Біблії багато дуже сказано.
посланні Галатів написано про 9 плодів Духа. 9 плодів Духа. Плод же Духа, любов, радость, мир, долготерпіння. І перечисляється 9 плодів. В 2 Петра сказано про 7 плодів віри. Покажіть віри ваші плоди. Довготерпіння, братолюбія, любов. І там далі сказано, 7 плодів перечисляється. І в посланні до Коринфян апостол Павло перечисляє в 13 розділі 16 плодів любові, на яку сьогодні світ настільки бідний став, що немає любові людини між людинами. Написано, люди будуть злі в останній час, люди будуть ненавидіти один одного, люди будуть мати любов до грошей, до багатства, тільки не один до одного. А апостол Павло каже про 16 плодів любові. Кому потрібні наші плоди? Їх є дуже багато в Біблії. Є плоди, погані плоди, діла плоті, плоди, які людина може производити або робити в своєму житті, сіяти, вирощувати, потім пожинати. Є погані плоди. Я про них сьогодні не говорю, а заохочую вас. Давайте будемо приносити добрі плоди для нашого Бога, добрі плоди. Кому вони потрібні? Перше всього, для нашого Господа, для Бога. Йому не потрібні плоди, які ми виставляли прошлу неділю отут. Любувалися, які гарні. Вибрали, мабуть, самі лучші і украсили саме гарно. Бо хоче, щоб ми з вами приносили плоди в своєму християнському житті, духовні плоди. І апостол Павло в Євреям пише, «І так будем через нього непрестанно приносить Богу жертву хвали, то є плод уст, прославляючих ім'я Його». Найперше, найосновне, найголовніше, що Бог чекає від нас, що Бог хоче, то плод наших уст, коли ми схиляємо на коліна. Чомусь багато так часто говорять проповідники, молитва десь поділася, чому не відкривається голос? Та ми живемо в самій багатій, прекрасній країні, та ми не маємо ні в чому недостатка, та Бог нас благословив як нікого. Наші батьки, наші дідусі того не мали, що ми сьогодні маємо. Як би хотілося, щоб плод наших уст, він був настільки приємний для Бога, щоб Бог приймав наші молитви, щоб наше серце було відкрите для Бога. В Старому заповіті, по-моєму, книга «Ісход», там написано, якщо будеш приносити Богові жертву хвали, то принось її так, щоб вона приобрела благовоління перед очами Божими. Подумайте, якщо ми просто схилимо коліна, ну хай там моляться хтось, хай молиться, а я, ну як вже є, слава тобі, Боже. Така проста, така бідна, така хвала для Бога. Хіба так треба славити Бога, дякувати Бога, який оберігає нас. День і ніч Бог сказав, мої очі будуть над тобою, я збережу тебе, я не дам, я не допущу. І Бог те робить сьогодні для нас. І як добре, якщо ми приносимо для нього жертву хвали, тобто плоду з наших прославляючих його ім'я. Тим прославиться Отець мой, якщо ми принесете много плода і будете моїми учениками. Якщо ми принесемо багато плода, то ми його прославимо. Ми думаємо, Господи, от тільки так сказали, так трошки. А Бог хоче, щоб ми багато і багато приносили в житті плода. І тим ми будемо прославляти нашого Господа. Хто не хоче Бога прославити? Особливо християни. Всі ми бажаємо Бога славити. Але Біблія каже, якщо ми принесемо багато плода, то якраз тим самим ми прославимо нашого Бога. Плоди наші, які ми производимо, потрібні для людей. І апостол Павло, ти розумів, написано, що він худив, будучи апостолом. Він міг зібрати легко гроші, але він худив, казав, я не требую, щоб мені давали особисто. Мої руки оці, якими він показував, мабуть, людям руки, вони послужили для мого життя, для того, щоб я міг жити, щоб я міг користуватися для того. Але він збирав гроші по церквах. І потім йшов в другі церкви, підтримував, благословляв, помагав своїми тим, що він зібрав. От такий труд він робив. Плоди збирав, передавав другим людям. І саме основне, то наші плоди, які ми можемо творити, які ми можемо производити, вони потрібні для нас. Для нас всіх особисто. Вони потрібні, як ні для кого. Бог обійдеться без наших плодів. Хоча він з радістю дивиться, коли ми плодоносимо, коли ми плодоносні є на землі. Але для нас вони потрібні. Декілька разів в Біблії повторяється слова, сотворіть достойний плод покаяння. Ото самий основний плод, який повинна сотворити людина, живуча на землі, хто б вона не була, людина. Сотворіть достойний плод покаяння. То саме основне для нас. Якщо не покаєтесь, то всі так же погибнете. Якщо ми того не зробимо, якщо ми не покаємося, якщо ми просто занедбаємо про те, якщо ми скажемо, ну хай хтось другий, мене то не касається, а я й так буду, а я й так проживу. Якщо ми останемося обманутими і не зробимо оцей основний плод покаяння, то ми останемося
просто без благодаті Божої, просто без Бога. І Біблія каже, якщо ви так не зробите, то ви погибнете. Що для того треба? Щоб нам приносити плоди, щоб нам плодоносити. Я думаю, ви дуже добре розумієте. Саме перше і саме основне, щоб перебувати в Ісусі Христі. Я вже нагадував, що гілячка, яка не приносить плоду, то приходить садовник, він її просто відсікає і потім вкидає вогонь, і вона згорає, щоб вона не мішала другим. Ми повинні приносити плід для Бога. Ми повинні перебувати в Бозі, в Ісусі Христі. Тобто мати Його чувства, мати Його стремління, от те, чим жив Христос на землі. Як Він поступав? Він не оставив гарний приклад для нас. Тому прикладу послідували апостоли і були дуже плодовитими. І тому прикладу слідували наші батьки, наші дідусі в країні, де було заборонено християнство, де терпіли так багато, але вони приносили плід для Бога, вони перебували в Христі. І, може, долали десятки, сотні кілометрів, щоб побути в служінні, щоб побути з народом Божим, щоб Боже ім'я прославити, разом, щоб принести йому жертву хвали, плод хвали. Для того, щоб ми приносили плід, Бог часто посилає трудності для нас в житті. І ми бачимо те в житті навіть сьогодні. Людина, яка собі така байдужа, не туди, не сюди, а от дивися, торкнувся Бог її. І вже в служінні кожен раз, і на молитві кожен раз. І ще, і ще, і ще. Так стремиться до Бога, так покаявся, такий ревний став. Тому що Бог заговорив до нього. І то є правильно, з Божої сторони. Я чув такий приклад від людей, які займаються садоводством. Кажуть, ну для того, якщо дерево не приносить плодів, його треба обрізати саме перше. Якщо ще не приносить, то його треба побити по корі, або гвоздики повбивати в нього, або зрізати трохи кори. І воно тоді відчує, що його б'ють за щось, і воно почне плодоносити. Таку думку мені сказали. Я в якійсь мірі згідний з тим, не знаю, ще не пробував на практиці. Але дай Бог, щоб ми приносили плоди. Третє, що нам потрібно, щоб приносити плоди, то треба Боже благословіння. Ми можемо робити якусь справу, але без Божого благословіння. Да, я хочу так, мені так думається, мені так хочеться, і ми щось робимо, але успіху немає, бо Бог не благословив тому. Навіть коли ми садимо, або фермери садять, я пам'ятаю дідуся свого, коли я ще був зовсім малим і там в селі проводив багато часу. Каже, пошлі, внучку, будемо садити там чи сіяти. Ми вийшли з ним в поле, він став, руки підняв до неба і молиться. Я думаю, ну хіба від того щось буде? Я був зовсім малий. А він каже, треба помолитися. Треба перед тим, чим ми положимо щось в землю, треба попросити, щоб Бог його благословив. Давай так зробимо. Я дивився, як він молився. Коротка молитва. Декілька слів. Боже, благослови те, що я роблю. І Бог благословляв наших батьків, наших дідусів. Вони розуміли, що потрібне Боже благословіння. Ісак поселився в землі і жив там, помните, не пам'ятаю, як земля називалася? Герарська. Жив в тій землі, і написано, і ті люди садили, і Ісаак посадив. Але Бог благословив Ісаака. І пам'ятаєте, що там написано? В Ісаака вродило, і в них вродило. Тільки вони пройшли до Ісаака і кажуть, а чого в тебе так? В 100 разів більше. І там написано, так, Бог благословив Ісаака. Вони не любили Ісаака, а потім побачили, що його Бог так благословив. І прийшли і кажуть, Ісаак, давай заключимо з тобою дружбу, бо ми побачили, що тебе Бог благословляє. Ти є благословенна Богом людина. Ми хочемо бути з тобою і дружити з тобою. Благословіння ми будемо пожинати, і воно залежить від нас, дорогі мої. Не від Бога. Бог хоче благословляти. Бог хоче нас благословляти, людей, віруючих. І не тільки нас, всю землю хоче благословляти, але воно залежить від нас. Написано в Второзаконні, Бог до Ізраїля говорив, «Вот я предлагаю вам благословення і прокляття. Благословення, якщо послухаєте заповідей Господа, а прокляття, якщо не послухаєте, ваш вибор, наш вибор з вами. Якщо послухаєте заповіді Божі, пожнете благословення. Якщо не послухаєте, пожнете прокляття. Якщо будеш слухати гласа Бога твоєго, то прийдуть на тебе всі благословення сії. Якщо не будеш, то прийдуть на тебе всі прокляття сії». І таких прикладів в житті люди переживали дуже і дуже багато. Самі перший цар Ізраїля, благословенний, помазаний Богом, благословенний Богом. Він як став на царство, то дивувалися люди, Бог був з ним. І він перемагав філістимлян, хоча вони приходили, як тьма написано, окружали їх. Але Саул виходив і перемагав. До того часу, коли слухав голоса Божого, Боже, йти мені чи не йти? А Бог каже, йди, коли почуєш вітер по вершинах тутових дерев, отоді виходь, раніше не виходь. І він точно так зробив. Перемога. А тоді, коли
прийшли філістимляни, і він не послухав голосу Божого. Приходить пророк Божий і каже: Бог тебе відринув, Бог від тебе відступив, не будеш мати в тому благословіння. Наш вибор, ми можемо вибрати благословіння, ми можемо вибрати прокляття. Дорогі мої, вибор благословіння ми будемо пожинати, залежить від нас, батьків. Помните Гієзія, який побіг за добичою? Йому понравилась та одежа, йому понравилось золото, яке Нійман приніс до чоловіка Божого, до Єлісія, і каже: на тобі, якщо ти зняв з мене проказу, вона для мене стоїла життя, я приніс для тебе подарки, візьми. А він каже: не я зняв, Бог зняв з тебе, я не візьму від тебе нічого, дай славу Богові. І цей чоловік розумів, але знайшовся Гієзія, який доганяє його і каже: передумав мій хазяїн, дай мені там одежі, дай мені золота трохи. Набрав, взяв і приходить назад, його Єлісей зустрічає. І пам'ятаєте, при зустрічі у цій, він другий раз його обманює. Перший раз обманув Неємана, другий раз обманює Єлісея. І після того голос Божий до нього: якщо за те, що ти так зробив, за те, що ти так поступив, проказа, яка була на Нійманові, буде не тільки на тобі, а буде на твоїх дітях і на твоєму потомстві. Дорогі батьки, дорогі дідусі, Бог, ми можемо бути благословенням для наших дітей, ми можемо бути благословенням для наших внуків, для нашого потомства, якщо ми будемо правильно виконувати волю Божу, виконувати заповіді Божі, Бог їх буде благословляти. Якщо не будемо, то те, що ми заробили, те воно буде передаватися і на наших дітей, вони будуть пожинати. Ми в якійсь мірі, і наші діти, і наші внуки, і наші правнуки. Благословіння теж передається, не тільки прокляття. Написано, Єлісей заболів смертельно, вже вмирав, заплакав сильно, обернувся лицем до стіни. Боже, вспомни, вспомни, як я ходив перед тобою. Я ж нічого, я старався всім серцем тобі служити. І якщо ви пам'ятаєте те місце, уважно читали, там написано, вертається пророк Божий туди, в той дом, до Єлісея, і каже, ну, Бог, до Єзекія, вертається до Єзекії і каже: Єзекія, Бог мене вернув і сказав, що ти не помреш. А потім він там каже, пам'ятаєте, раді чого? Бог сказав, на третій день підеш в Дом Божий. Раді чого? Пам'ятаєте, там написано? Раді Давіда, який праведно ходив перед лицем моїм. Раді Давіда я роблю оте з тобою, Єзекія, бо то був твій прапрапрапрабатько. Я посчитав, прикинув, скільки там було поколінь. 14-те покоління Єзекія жив. Але Бог вспомнив про Давіда. Бог побачив сльози Єзекії і благословив його, і зцілив його. Може, нас не буде на землі. Я не знаю, скільки життя продовжиться. Може, загадка для нас, чому одна сім'я благословенна? Тому чому той чоловік благословенний? А може, треба подивитися, як його батьки жили, як його дідусі жили, і від того взяти для себе урок. І Бог буде благословляти нас. Написано, не пожнемо благословіння Божого ніколи в житті, якщо діло Боже будемо робити небрежно. Так Біблія говорить. Якщо ми робимо, приходимо ось сюди, ми повинні з повною відповідальністю відноситись до Божого діла. Ми не робимо щось для світа, не робимо для когось, не робимо для пастора в його дому, в його хаті. Там можна зробити. Але для Бога ми робимо ось тут, коли приходимо. Сини Надав і Авіуд, вони пішли в Дом Божий з чуждим огнем. І пам'ятаєте, який кінець був, який результат? А того робити не можна було. Ми йдемо перед лице Боже, ми повинні в страсі приходити перед Боже лице, просити Його помочі, просити Його благословіння, і я вірю, що Бог буде нас благословляти. Той, хто буде не слухати батьків, то відноситься до дітей, ніколи не пожне благословіння. Так Біблія говорить. Ти схочеш щось пожинати добре, але якщо твій тато і мама плакав від тебе, можливо, ти закривав двері, захлопував і з біллю, з горечу виходив, залишав маму і тата вдома, ніколи не пожнеш благословіння. Біблія каже, не проживеш довго на землі, і дні твої не будуть благословенними, тому що ти не послухав тата і маму, а то закон є Божий, закон благословіння. І ще одне, ми ніколи не пожнемо благословіння, то є прикладом для того, або перешкодою може бути наш язик. Смерть і власть, притчі 18 глава, 22 вірш. Смерть і життя во власті язика. Язиком можна ранити, язиком можна благословити, язиком можна вилічити людину, яка хвора, яка в великих переживаннях, яка є сльози на очах. Можна гарно підійти, гарно поговорити, і людина получить благословення. Недавно слухав одну ісповідь мами, коли яка стояла біля гроба свого сина, і вона сказала: я винувата. І вона перед всіма людьми заявила, сказала дві неділі перед тим. Я йому говорила, а він мене не слухався, він був недобрим сином. А я як мама, я вже настільки вийшла з себе, я сказала: сину, я тебе не хочу бачити перед своїми очами. Ти такий недобрий, ти не такий, як не другі діти в других сім'ях. Я тебе не хочу бачити, ти мені так надоїв. Пройшло всього дві неділі.
і сина не стало, син розбився в аварії, то було в Каліфорнії, і мама плакала, казала, то моя вина, я зробила, я зв'язала його, і ось так сталося в житті. Хай ніколи не буде в нашому житті так, щоб ми когось проклинали, когось виганяли, а якщо ти робили, то покаялися перед Богом, і тільки благословіння. Бог нас призвав, Бог нас вибрав, щоб ми благословляли, щоб ми не воздавали злом за зло, а тільки благословіння і тільки благословляли. Апостол Петро каже, я знову повертаюся до тих плодів, які він сказав, щоб ми приносили, 7 плодів віри. Покажіть віри вашій, добродетель, розсудительність, воздержання, терпіння, благочестя, братолюбія, любов. І далі він каже, якщо у вас ці плоди є, і вони умножаються, то плоди вашої віри, то ви не останетесь без успіха і плода познання Господа Ісуса Христа. І далі додає, і так вам відкриється свободний вхід в вічне царство Господа нашого Ісуса Христа. Для тих, хто хоче жити на землі, воно не відноситься. Для нас, християн, для наших дітей, ми повинні оце місце, оцю думку взяти для себе в житті, так жити і так виконувати, і будемо мати Боже благословення. Хай Бог нам цьому допоможе. Амінь. Я читаю нужди, і ми будемо мати молитву. Дорогі брати і сестри, помоліться за мене. У мене завтра складний для мене тест. Хай сам Бог управить шлях і дасть відповідь. Дякую. Брати і сестри, помоліться і благословіть нас. Ми будемо мати служіння в підростковій тюрмі. Ми нуждаємось в Божому благословенні, щоб Слово Боже торкалося сердець тих, які там знаходяться. Дякуємо. То наша молодь піде. Брати і сестри, прошу подякувати Богу разом з нами, що я можу бути сьогодні в служінні. Минулу неділю я була, але було дуже важко. А сьогодні я почуваю себе набагато краще. Дякую за молитви і за підтримку, то написала Віра Бушко. Слава Богу! Брати і сестри, будь ласка, помоліться Богу за нашу дочку, щоб Бог благословив її дорогу. Вона буде летіти з України до Америки. Дякую, батьки написали. Церква Христова, помоліться за Анатолія Бабця. Просить мама. Дякую за молитву. Дорога церква, просимо помоліться за мою маму, Надію Ісаак. В неї сьогодні день народження. Діти написали. Поздравляємо Надію Ісаак з днем народження, і хай вас Бог благословить. Дорога церква, просимо помоліться за Наташу Козуб. В неї завтра день народження. І Наташу поздравляємо, і Божого благословення. Дорогі брати та сестри, просимо помоліться за сестру Оксану із Канади. Вона дуже больна і знаходиться в лікарні. Нехай Бог ісцілить і поверне маму до маленьких діток, друзі написали. Брати і сестри, прошу вас помоліться за моїх дітей і внуків, щоб Господь привів їх на путь спасіння. Дякую, мама Зіна. Дорога церква Божа, помоліться за нашого сина, щоб Бог явив милість і дав покаяння, щоб свої молоді роки він посвятив для Бога. Дякуємо, батьки. Просьба помолитися за племінника моєї жени Маші для покаяння. І що? Он алкоголік, ми молились за нього, і Бог його остановив, і зараз з ним трудиться брат-служитель. Ми просимо нашу церкву помолитися, щоб успіх був явлен. Да буде ім'я Господнє благословено і прославлено Василій Рубашка. Помолимося. Пожалуйста, помоліться за Україну, за Ізраїля, за Америку, за мир і покаяння цих народів. Також моліться за місіонерів і за церкві Василій Рубашка. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог відкрив йому, віддалив його від залежності гріха. Батьки просять. Дорога церква, хочу разом з вами подякувати за благополучний переліт до Америки, а також вам за вашу молитву і підтримку. Сестра Люба Лаць. З вашого позволення, можна підняти? Сестра Люба, якщо можна, встань. Ми Павла бачимо кожного року, а тебе не бачили, багато хто не знає. Слава Богу, що ти з нами сьогодні. Ми молилися, просили Бога, і Бог благословив. Будемо дякувати. В кого ще є нужда, скажіть, і ми йдемо до молитви, а об'яви будуть після молитви. Якщо нема нужд, більш ні в кого, давайте ми схиляємо наші коліна, подякуємо Богу за день благословений, попросимо благословення на весь цей день. І...
Боже святий і праведний, ми ще одну молитву звершаємо перед Тобою в закінченні нашого ранкового служіння. Дякуємо Тебе, Господь, за добрий благословений час, за новий день, який Ти подарив в нашому житті, і за те, що наші ноги сьогодні в домі молитви. Боже, місце, на якому Ти перебувати обіцяв і благословляти народ Твій, церкву Твою, коли зберуться в ім'я Твоє. І ми Те відчували сьогодні, ми благословляли наших діток, ми благословляли один одного, Боже, і ми відчували Твою присутність разом з нами. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тебе, що Ти не залишаєш нас, Ти благословляєш землю, в якій ми живемо сьогодні, разом з нашими сім'ями. Наш народ славянський Ти по-особливому благословив на цій землі. Ми не маємо ні в чому ніякого недостатка. Ми маємо церкви наші славянські, Господи, їх є так багато. Стільки багато народу приїхало сюди. Боже, ми користуємося благами, благословіннями цієї землі, яку Ти благословляєш. Наші діти не знають, що таке голод, і ми разом з ними. Боже, то Твоє благословіння, то Твоя щедра благословляюча рука, і не по наших заслугах, не по наших ділах, а тому, що Ти любиш народ Твій, церкву Твою. А може за те, що наші батьки в тяжких часах служили Тобі, не відреклися від Тебе, не відказалися. І Ти нас благословляєш сьогодні і поселив нас в цій країні багатій. Слава Тобі, Господь! Ми завжди будемо дякувати Тебе. Прости нас, що так мало дякуємо, що наші уста не завжди відкриваються для щирої, гарячої молитви. Подяки для Тебе, Боже! Дай нам сили, дай нам ревності, Боже! Пішли дух молитви в серце, щоб ми завжди Тебе ревно дякували, Тобі служили, Тобі поклонялися і Тебе прославляли достойного слави нашого живого Бога. Боже, благослови цей день від початку до кінця. Ранкове служіння приходить до закінчення, але на цьому місці ще будуть другі служіння і вечірнє служіння. Благослови, Господь, без Тебе ми нічого не можемо, а з Тобою ми все, Господь. Тому будь з нами, не залишай нас і благослови. Боже, благослови ті, хто нуждається у Твоєму благословенні. Ми отримали так багато записочок сюди, і просимо, ми їх всі до Тебе приносимо, в лиці церкви Твоєї улюбленої невісти. Разом несемо до престолу ласки, милості і благодаті. Боже, споглянь на ті нужди, на ті бажання, на ті тривоги і переживання, які записані на цих записочках. Боже, дякуємо Тебе, що Ти чуєш нашу молитву, Господи, і виходиш на поміч, і ми маємо декілька подяк. Боже, слава Тобі, сестра Віра Бушко, сьогодні разом з нами. То були тяжкі переживання. Мама вдома в тяжких хворобах, а сьогодні вона може бути в церкві. Цілий час служіння вона написала, що може бути разом з нами. Дякуємо Тебе за благополучний переліт сестри Люби Лаць і другі, які будуть переїжджати. Слава Тобі, Господь, що Твоя рука благодіюча над нами, над народом Твоїм, і ми її бачимо і відчуваємо. Благослови тих, які нуждаються в Тобі, Боже, тих, які підуть нашу молитву туди в тюрму, щоб занести туди слово Євангелія, Боже, слово про Тебе. Благослови їх там, Боже, і хай Твоє благословення та робота Духа Святого і там буде в тому місці, куди не можуть проникнути люди, але така дана можливість для нашої молоді зайти туди і послужити для тих людей. Благослови їх там. Благослови тих, які будуть перелітати через океан, чи то в одну сторону, чи в другу. Благослови перельоти, Боже. Хай Твоя милість і благословіння буде над ними. Ті, які знаходяться в хворобах, в тяжких переживаннях, чи то в духовних хворобах, за яких написав брат Василь Рубашка, алкоголік, і ніхто не
може допомогти молитва до Тебе, Боже. Пастир там працює з тим племінником, але Ти запрацюй. Ти проговори до нього, Ти ісцели його, Ти його освободи. І таких є немало людей, залежних від гріха в цьому світі. Боже, ми просимо Тебе, як церква, звільни наших дітей, нашу молодь, християнську, які діти віруючих батьків, щоб вони покаялися, щоб вони сотворили достойний плод покаяння і прийшли разом в церкву і прославили Тебе, святого, праведного, живого Бога. Благослови тих, які будуть мати день народження. Ти дав їм прожити на цій землі, який є час, період часу. Благослови їх на життя і надалі. Хай вони будуть успішними в служінні для Тебе, в плодоносінні для Тебе. Благослови їх, Боже, Твоїм благословінням з неба, і ми їх благословляємо. Боже, благослови Україну, з якої ми виїхали. Боже, благослови Ізраїль. Боже, благослови і Америку. Вона відступає від Тебе, а ми живемо тут, і наші діти тут знаходяться. Будь милостивий, Боже, прости Америку, прости те, що тут робиться. Беззаконня умножається. Прости нас, Боже. Дай нам, поможи нам і нашим дітям бути світлом і прикладом за країни, для країни і для людей, серед яких ми живемо. Поможи нам плодоносити в нашому житті, щоб ніхто із нас, Господи, хто ходить в церкву, щоб не оказався безплодним в день жатви, коли ангел опуститься на землю серпом і пожне жатву для Твого царства. І то буде останній день, Боже. Ми хочемо, щоб ми і наші діти, наші близькі і рідні, ми там зустрілися на хмарах і вічно Тебе прославляли, святого Бога нашого Спасителя. За все Тебе дякуємо. Благословляємо Твоє ім'я. Поклоняємося Тобі низько, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Присядьте на декілька хвилин, послухайте об'яви. Ми вас довго не затримаємо, будь ласка, тільки не розходьтеся. Ми вирішили пробувати так, щоб об'яви робити після молитви, тому що тіряється цей дух молитви, коли ми робимо багато об'яв, а потім ви вже забуваєте, навіть, про що ми маємо молитися. Значить, сестра Лена предлагає журнал «Любов Божа», там в вестибюлі, будь ласка, ви зможете придбати. Здається, в рент хата федеральвей трьохбедрумна, два туалета, дві кухніка і два зали. Тобто, якщо може дві, значить, невеличких сім'ї, можете поселитися в цій хаті і взяти в оренду. Звертається до Павла Федюка, і тут є номер телефона. Може бути і одна сім'я, але є дві кухніка, два зала, два туалета, так що може бути дві молодих сім'ї жити. Ну, 25 жовтня наше членське зібрання, в слідуючу неділю. Будь ласка, брати і сестри, давайте всі дружньо прийдемо. Не залишайте членського зібрання. Перечтенське зібрання просив би п'ятницю нам прибути в постій молитві. Важливе служення, дуже важливе. Хочемо, щоб все було по-божому, не по-нашому. Так що давайте ми прибудемо в постій молитві, будемо молитися, щоб Бог розполагав правильно серця народу Божого, щоб прийшли всі на членське зібрання і могли правильно проголосувати. Так що там, де буде голосування. І будемо говорити трошки за будівельне наш, за будівництво наше майбутнє, за збір грошей. В четвер просьба брати братерської ради прийти на нашу братську бесіду. В четвер. Брати братерської ради всі, прийдіть на братерську нашу бесіду. Так що хай Бог благословить. Брати і сестри, будьте готові на те, щоб в неділю, в слідуючу зранку на 10 годин, прийти на членське зібрання. Вечірнє зібрання буде без змін, наше загальне зібрання в слідуючу неділю. Ну і сьогодні так само. Вечірнє зібрання без змін, останні всі зібрання так само без змін. Але в п'ятницю давайте прибудемо по всій молитві за наше членське зібрання, щоб Бог благословив. В кого ще є яка об'ява? Давайте закінчимо молитву благодать і тоді з миром Божим. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Все, з миром Божим. Боже благословення всім. Так, вечером виїжджати, будете на вечерню, побачити там. Дякую. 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 Дякую.
приїхали, ви раніше не бачили. Я можу напишу, так це тільки для напоминання, а не для того, щоб... Нам хотілося зробити, хай буде так, як я підмаю правильно. Ну, якщо він вже собі клав сімей, і всі більшість половина проголосували, то тут тільки треба сказати гарантія, то проголосуємо, щоб воно було правильно, по-божому. А він правильно ж так сказав. А то так. Тут, але давайте ну, так, як я приймаю. Я за сторону. Було б не по-нашому, а по-божому. Так. Братья проголосовали. Мы же будем 2/3 голосов нам треба набрати. Да. Братья проголосовали. Витаю, братья.